Дегенерації, і далі ми маємо ослаблення механічної міцності.
ослаблені магнітичні міцності веде знову до перевантаження і формування такого от ватного кола. Але це є процес не гострий і достатньо часто він буває німим. Але ж якщо в нас є критичне перевантаження, то в нас вже тендиноз, тобто німа дегенерація перетворюється в тендиніт, формування мікророзривів. Я перепрошую. І саме мікророзриви є тим природнім механізмом загоєння, яке запускає каскад регенерації, виділення медіаторів запалення. Ці медіатори запалення дають нам всі наші речі, які супроводжуються паленням, включаючи порушення функції. Але саме ці медіатори запалення запускають каскад регенерації сухожилка, неонгіогенез і проліферацію його. Разом з тим, нестероїдні протизапальні засоби і кортикостероїди, блокуючи ці медіатори запалення, ведуть до порушення процесу регенерації сухожилки і відповідно до подальшого продовження цього ватного кола і прогресування. І в кінці кінців, через 17 ін'єкцій кортикостероїдів, чи після 7 років захворювання, пацієнт шукає вже лікаря і він вже зубну щітку не може в руки взяти. Тому лікування має бути направлене не на лікування симптомів, таких як біль, напряг, порушення функцій, а на запуск процесів регенерації і відновлення, власне кажучи, структури сухожилки. І саме в цьому випадку дуже важливий режим навантаження, тобто виключити насамперед перевантаження. Але при цьому пацієнт не має думати, що я хворий, я, значить, нічого не роблю. Справа в тім, що якщо структура не навантажується, це веде до подальшого її механічного ослаблення, і навіть невеликі навантаження призведуть до знов перевантаження. Тому, навпаки, мають бути постійні тренування, які мають бути достатньо інтенсивні, але з поступовим і плавним підйомом рівня навантаження. Для того, щоб сухожилок встигав адаптувати і нарощувати свою міцність. Але для того, щоб якимось чином покращити цей процес, особливо у пацієнтів, які вже отримували нестроєні протизапальні тривалої або ін'єкції кортикостероїдів, то в нас ми використовуємо ці фактори росту, які містяться в різних видах нашої ін'єктивної терапії. Тож, основним джерелом факторів росту є все-таки самим доступним для нашої повсякденної практики є кров. І в крові є, виділяють 8 основних факторів росту. Це є 2 фактори росту, що впливають на ангіогенез. Фактор росту епітелію, фактор росту фібробластів, інсуліноподібний фактор росту. Вони стимулюють після фази неоангіогенезу, вони стимулюють власне проліферацію тканини сухожилка. І саме ці фактори росту дозволяють розірвати це ватне коло, призвести до зростання міцності сухожилка і відновлення, власне кажучи, структури сухожилка. Способів приготувати, в принципі, навіть можна застосовувати автологічну кров. І ще років 10 тому аутогемотерапія при тендинітах з достатнім успіхом використовувалася. Але якщо із крові прибрати ті речі, які там будуть залежати, зокрема еритроцити, які будуть лише збільшувати запалення, і сконцентрувати лише тромбоцити, то наше лікування буде ефективніше. Для цього можна використовувати як звичайні центрифуги, абсолютно ніхто не зобов'язує користуватися шалено вартісними комерційними системами. Звичайно, вони дають кращу якість і більшу концентрацію, але абсолютно для лікування тендиніту і більшості наших ортопедичних захворювань абсолютно достатньо використання звичайних лабораторних центрифуг, доступ до яких ви можете отримати у вашій лабораторії, якщо сильно гарно попросити, або їхня вартість не настільки велика, щоб не можна було придбати їх самостійно. Власне кажучи, за майже 15 років використання вже з'явилася навіть класифікація збагаченої тромбоцитами плазми, або ж ERP. І це є і за концентрацією. В середньому має бути концентрація 1 мільйон. Звичайно, є системи, які дозволяють отримувати до 8 мільйонів тромбоцитів на 1 мл, але поки що не напрацьована достатня база, яка би сказала, що краще, 1 мільйон, 2, 3 чи 8.
Але менше мільйона це не дуже є добре. Можна активувати за рахунок автотромбіну. Де раніше використовувався бичачий тромбін, на даному етапі від нього відмовилися через алергічні реакції. Хлористий кальцій також для активації не найкращий результат, оскільки він може зумовити також негативну реакцію і навіть місцевий некроз. Але, в принципі, на даному етапі вважається, що того кальцію, який є в міжклітинному просторі, абсолютно достатньо для того, щоб активувати ці тромбоцити і заставити їх вивільнити фактори росту. Ну і достатньо дискутабельним на даному етапі є питання вмісту лейкоцитів, тобто коли ми забираємо з пробірки нашу плазму, чи потрібно забирати лейкоцитарну фракцію чи ні. Це залежить від, все-таки від патології. В деяких випадках лейкоцитарна фракція є корисною, в деяких не сильно. Комерційні системи з різною вартістю, їх уже навіть більше, це десь табличка кількарічної давності. Але є загальна така от формула, яка дозволяє вирахувати силу. Тобто важлива насправді не кількість оборотів, яку ви виставляєте на центрифузі. Чому? Тому що більшість протоколів пише, що потрібно центрифугувати на 1500 оборотів. Так? Ну там різні протоколи, 1,5-2-3,5, неважливо. Але справа в тім, що якщо дослідники центрифугували на маленькій центрифузі з діаметром 10 см, а у вас стоїть велика з діаметром 30 см, то в кінці ми отримаємо абсолютно різну силу з різною пробіркою і абсолютно не той результат, на який ми очікували в протоколі. Тому бажано все-таки вираховувати силу центрифугування, тобто G. Є така от табличка, яка дозволяє перетворити кількість оборотів в залежності від діаметру ротора на кількість на силу ротації. Так? І стандартний протокол це 760, один із самих старих протоколів, який придумав Едуардо Аніто, а це 760G на протязі 8 хвилин. Але що би ви не робили, яку би ви центрифугу не взяли, дуже корисно здати те, що ви отримали в лабораторії, і подивитися, чи отримали ви таки там кількість центрифуги, кількість тромбоцитів, тому що інколи ви можете бути здивовані, коли вам лабораторія приносить абсолютний нуль. Це не відбувається навіть, скажімо, при зміні досвідченого лікаря при зміні однієї центрифуги на іншу, навіть з не сильно зміненим діаметром. Так? Застосовуємо ми його при дегенеративно-дистрофічних ураженнях, деформінному артрозі і при свіжих травмах. При свіжих травмах є дослідження, які свідчать, що може пришвидшити регенерацію травмованої структури. І ми це бачимо, але немає жодного такого великого дослідження, яке би сказало, що воно пришвидшує на 20%, тому ми можемо скоротити період реабілітації. Я не ризикую скорочувати період реабілітації, якщо травмована структура там, зв'язки чи сухожилок має загоюватися місяць до імобілізації, то так місяць. Звичайно, з застосуванням збагаченої тромбоцитового плазми загоєння відбудеться якісніше і краще, але я б не ризикував повторною травмою. Отже, як правило, скільки, скажімо, найчастіше, десь близько 80-90% наших тендинітів – це є пікантеліт, то на УЗІО картинці його дуже гарно видно. Він характеризується, всі знають, біль при навантаженні з гіначів чи розгіначів в залежності від того, латеральний чи медіальний, і набряком на УЗІ. Інколи навіть ми можемо побачити такі в професійних спортсменів геть навіть відсутність сухожилка, але застосування збагаченої тромбоцитовим плазмою ін'єкційно дозволяє загоїти навіть такі травми. Дуже великим дискутабельним питанням є, як часто вводити там кожен тиждень, раз на три дні, 3-5 ін'єкцій. Справа в тім, що ми маємо пам'ятати, що дані технології повноцінно моделюють раневий процес в місці ін'єкції. І раневий процес триває достатньо велику кількість часу. Ми маємо першу фазу неонгіогенезу, далі ми маємо фазу проліферації,
І якщо ми, зробивши ін'єкцію збагаченої тромбоцитами плазми, починаємо фазу неонгіогенезу, за тиждень туди проростуть нові судини, і ми туди через тиждень знову приносимо нову дозу факторів росту, то ми знову перейдемо до фази неонгіогенезу, оскільки фактори росту судин мають здатність на першій стадії пригнічувати, при своїй наявності пригнічувати інші фактори росту. Відповідно, ми так і не перейдемо до фази проліферації, або перейдемо до неї пізніше. Тому не слід цього робити. Як мінімум, на даному етапі рекомендують до 3 тижнів чекати, щоб пройшли ці всі фази, і ми, пацієнт відчув певне покращення, щоб пацієнт відчув проліферацію, а деякі навіть рекомендують чекати 2-3 місяці, оскільки насправді раннєвий процес повністю з перебудовою нашої тканини відбувається на протязі до півроку. Але, за як правило, за перші 3 тижні ми відчуваємо значне покращення, і якщо пацієнт відчуває подалі прогрес, що йому стає краще з тижня в тиждень, то не потрібно повторювати процедуру. Потрібно дочекатися закінчення цього процесу, і на даному етапі, скажімо, десь до 90% тендинітів проходять з однієї ін'єкції. Акроміально-ключичне з'єднання. Достатньо теж така поширена проблема, наявність якої в пацієнта може зумовлювати подальші проблеми з, власне кажучи, з порядлежачим плечовим суглобом. Справа в тім, що рухи в акроміально-ключичному суглобі достатньо невеликі, але вони є надзвичайно важливі. І оскільки все навантаження нашої верхньої кінцівки лягає на цей невеличкий суглоб, то дегенеративні зміни в ньому відбуваються набагато раніше. І ми можемо побачити деформівний артроз акроміально-ключичного суглобу в віці 30 років у спортсменів, а навіть у плавців він надзвичайно сильно піддається навантаженням. В віці 20-25 років ми можемо бачити третю стадію деформівного артрозу акроміально-ключичного суглобу. Захищаючись від цього артрозу, захищаючись від болі, який викликається артрозом, організм міняє біомеханіку, таким чином перекладаючи навантаження на порядлежачі структури, і ми отримуємо вторинні дегенеративні зміни, як ротаторної манжети плеча, так і плечового суглобу. Діагностується він достатньо легко, його видно і на рентгені, і на МРТ, але найкраще його видно на УЗД. Але для того, щоб впевнитися, що проблема акроміально-ключичного суглобу є саме тим пусковим механізмом, тобто це навіть пацієнти приходять з болем в плечі, а ми просто на МРТ бачимо поганий акроміально-ключичний суглоб, достатньо проста маніпуляція, під УЗІ контролем в порожнину суглоба вводиться 1 мл лідокаїну. Якщо пацієнт після цього каже, що йому стало значно легше, значно краще, і всі болі в плечі, 90% болей пройшли, ми знаємо, що нормалізувавши його акроміально-ключичний суглоб, він повністю відновиться і біль в плечі пройде. Дуже важливим є застосування УЗІ, оскільки без УЗІ лише в 40% випадків вдається, власне, попасти внутрішньосуглобово. Якщо ж ми не попали внутрішньосуглобово, дії від наших процедур не буде. І, власне кажучи, навіть в таких важких випадках, коли в вікових пацієнтів, ми бачимо до лікування розширену або звужену суглобову щілину, бо можемо побачити синові, це краї кістки, тут у нас в даному випадку звужена суглобова щілина, бачимо синові з проліферації. При введенні невеликої кількості навіть збагаченої тромбоцитової плазми, в акроміально-ключичний суглоб відбувається його повний артрофіброз. Ми бачимо проліферацію фіброзної тканини всередині суглоба. Цей рубець формує прокладку між, я завжди пацієнтам пояснюю, прокладку між кістками щитується і їх перестає боліти. Власне кажучи, для акроміально-ключичного суглоба 1-2 мл це є катастрофічне передозування. Тобто, зазвичай, наприклад, для колінного суглоба рекомендована доза збагаченої PRP це є 4-5 мл. Введення великої дози провокувало артрофіброз колінного суглоба.
Але в окремі фізичному це саме те, що потрібно. Тому артрофі просто для нас порятунок. І завжди потрібно пояснити пацієнту, що чому з ним відбувається. Для цього навіть ми розробили, власне кажучи, таку пам'ятку про ERP, яку дається пацієнту, де пояснюється, що для чого, чому і як після цього вестись. Як після цього і як до цього себе вести. Тому, власне кажучи, це така технологія, яка має багато нюансів, починаючи від механізму дії, тобто ми маємо абсолютно розуміти механізм дії даного, що це не є просто протизапальний апарат, протизапальний засіб. Він не бореться з запаленням, він навпаки провокує більше запалення. Відповідно, застосовувати його при захворюваннях, наприклад, таких як адгезивний капсуліт, де запалення є первинним, це є недоцільно. Його потрібно застосовувати саме там, де є дегенеративно-дистрофічний процес. Підготовка пацієнта. Доведено, що застосування нестероїдних протизапальних засобів блокує механізми, через які діють фактори росту. Відповідно, рекомендовано, щоб пацієнт не приймав нестероїдні протизапальні засоби мінімум 10 днів, а краще 2 тижні перед процедурою. І не рекомендовано введення застосування даної технології як мінімум через 1-2 місяці, не раніше, ніж через 1-2 місяці після ін'єкції кортикостероїдів тривалої дії. Оскільки якщо там ще діє кортикостероїд тривалої дії, то дані фактори росту не будуть діяти і це буде просто компрометувати процедуру. Тим більше недоцільно вводити його в суміш із кортикостероїдами тривалої або короткої дії. Має значення процес отримання ERP. В залежності від того, яка у вас центрифуга, підберіть той протокол, який вам підходить. Я рекомендую, і на даний момент рекомендується застосування антикоагулянтів, таких як цитрат, цитрат декстрози, оскільки він змінює буферність крові і таким чином захищає тромбоцити, вони не руйнуються при центрифугуванні. Гепарин не має такої дії. Тобто так, справді, при центрифугуванні не сформується згустка, але тромбоцити зруйнуються і результату також не буде. Введення обов'язково здійснювати під УЗІ-контролем, оскільки точність попадання є дуже важливою. ПРП має сугубо локальну дію, воно не має майже системної дії, і якщо ви промахнулися на 2 см, ефекту від лікування не буде. І має дуже важливе значення, це є післяпроцедурний період реабілітації. Так, пацієнту потрібно пояснити, що введення ПРП зумовить загострення і повторення загострення болівого синдрому. Але при цьому не рекомендується, ще раз повторюю, вживання нестероїдних протизапальних, оскільки ефекту тоді не буде. Можливо, найкращим способом порятунку є місцевий холод. Тобто холод на 2-3 хвилини, 5 хвилин приклали, біль ущух, холод забрали. Як тільки це загострення пройшло, потрібно одразу приступати до активної реабілітації, до закачування і вправ, направлених на посилення сухожилків, якщо мова йде про сухожилок. Ну, якщо мова йде про зв'язки, то стандартна імобілізація. Другим рівнем застосування, скажімо, єдиних технологій є концентрований аспірат кісткового мозку. Він містить вже не лише ті згадані фактори росту, а вже і містить стовбурові клітини, які здатні покращити наш процес регенерації. Стандартне місце забору – це є задня ось крила кісткової кістки. Можливі альтернативні місця забору – це грудина. Ну, я б не ризикував з грудиною. Скажімо, якщо це мова йде про інтраопераційний забір, коли у нас пацієнт через особливості операції змушений лежати на спині, то можливо забір з передньої ості, але він технічно дещо важчий, або забір кісткового мозку з проксимального відділу великого мілкової кістки. Але ми маємо пам'ятати,
пам'ятати, ми маємо пам'ятати, що найкраща концентрація стовбурових клітин і стовбур мозку груди. На другому місці це є крила тазу, і в проксимальному відділі гомілки він буде найбільший. Для цього звичайною кістковою голкою пробивається кортикал і здійснюється аспірація кісткового мозку. Тут дуже добре, якщо у вас знайдеться кісткова голка з боковими отворами, тоді, які будуть відкриватися вічні трабекули, тоді буде даний процес проходити набагато краще. І забір кісткового мозку здійснюється одразу в шприці із цитратом. Навіть рекомендовано промити кісткову голку перед тим цитратом, оскільки кістковий мозок має набагато кращі коагуляційні властивості, ніж кров, і він надзвичайно швидко зорвиться. Буквально до 10 секунд ми можемо отримати згусток, з яким ми вже, власне кажучи, нічого не зробимо. І оскільки це, як правило, вже інтраопераційна процедура, яку ми застосовуємо під час операції, то тут я би вже рекомендував все-таки застосування спеціалізованих центрифуг з закритим контуром, які є стерильними, які забезпечать абсолютно стерильність даного процесу. Застосовуємо ми його на даний момент достатньо поширено. Почали, звичайно, з септичного некрозу і порушення остеогенезу. І він дозволяє, скажімо, зростити навіть інколи в таких випадках, як ось це, коли вже тут пацієнтка, власне кажучи, мене вмовила, я не мав надії, оскільки в нас були ознаки нестабільності фіксатора, але вона дуже не хотіла реостеосинтез з кістковою пластикою. І через рік після введення аспірату кісткового мозку ми бачимо консолідацію перелома і, власне кажучи, потім ми цей фіксатор забрали. Також при переломах гомілки, тут ви бачите, ми здійснювали забір з передньої ості. Тобто здійснюється забір, об'єм може бути до 180 до 200 мл з однієї зони забору, тобто цілком можна забрати десь до 300-400 мл аспірату кісткового мозку, якщо ми говоримо мову про дві ості, але такий об'єм потрібен достатньо рідко при великих, скажімо, за великих потреб. Я колись в літературі зустрів формулу, що 3 мл аспірату здатні сформувати 1 мл кісткової тканини. Ну, наскільки це так, я не знаю, але, власне кажучи, ми бачимо хороше формування кісткової тканини при застосуванні аспірату кісткового мозку. Якщо не завжди є потреба центрифугувати, якщо ми ведемо мову про невеликі ділянки, скажімо, це є асептичний некроз чорноподібної кістки, або коли в нас є, скажімо, потреба в одному 2 мл аспірату, то в такому випадку можна взяти чистий аспірат, але в такому випадку потрібно пам'ятати, що він одразу звернеться. Тому це приготували до процедури, навіть поставили вже голку всередину кістки, прицілилися під іопом, тоді вже другою голкою забрали аспірат кісткового мозку і одразу його ввели, щоб він не звернувся. Також клінічний випадок зрощення, тут було до цього кілька операцій, остеоміеліт і, власне кажучи, великий шкірний дефект з рубцевою трансформацією, яка не дозволяла вести, скажімо, традиційні реконструктивні втручання за кісткової пластикою через високий ризик ускладнень. Асептичний некроз дуже хороший результат дає. Це є, як правило, ми застосовуємо на другій, ну, рідко третій стадії в молодих людей. Також забір аспірату кісткового мозку після контролю здійснюється введення в зону, субхондральну зону, тобто нам потрібно пробити той лейкоцитарний вал і ввести, власне кажучи, в зону самого некрозу для того, щоб цей кістковий мозок мав позитивний ефект. І через 6 місяців ми бачимо трансформацію, перебудову кістки, власне кажучи, з відновленням кровопостачання. А це вже тут
тут ми бачимо, з однієї сторони, ми встигли вчасно, повністю відновилася кістка, з другої сторони, це вже четверта стадія, це вже пацієнт прийшов запізно, але хоча б один суглоб ми йому врятували. Зміну форми голівки і сформуванням гострого кута при введенні аспірату ми бачимо, що видало йому форму і, в принципі, плече відновилося в повному обсязі. Деформуючий остеоартроз. Сучасні дослідження, в принципі, свідчать про те, що аспірат кісткового мозку може покращити порівняно навіть з гіалуроновою кислотою. Але я нещодавно був на конгресі, немає ще такого великих досліджень. Зараз якраз в клініці Mayo тривають трирічні дослідження з приводу застосування аспірату кісткового мозку при деформованому артрозі. А поки що немає жодного великого дослідження, яке каже, так воно діє позитивно. Хоча більшість маленьких досліджень свідчить, що так пацієнти відчувають значне покращення, якщо ми говоримо про третю стадію. Нюанси застосування приблизно ті ж самі, що і при PRP. Це як покази, підготовка пацієнта, введення і післяопераційний період реабілітації. І останній із, скажімо, достатньо самий молодий вид клітинних технологій – це жирова тканина. Вона в нас існує в двох видах. Це є як трансплантація цієї жирової тканини, так і отримання так називаємої стромально-маскулярної фракції. Автологічна жирова тканина, так само як пластичні хірурги виконують ліпосакцію тими самими інструментами, канюлями для ліпосакції виконується ліпосакція. Найкраща, найлегша зона для ліпосакції – це все-таки низ живота. І автологічна жирова тканина нижньої поверхні живота також найбільш багата на стовбурові клітини жирової тканини. Далі відмивається цей жир. І застосовується, ми його застосовуємо в суміші з аспіратом кісткового мозку для при відновленні нервів. Справа в тім, що при таких травмах нервів, відкритих травмах нервів, особливо після вогнепальних поранень, коли навколо нерва формується щільний рубець, при загоєнні цей щільний рубець формує вторинну компресію нерва і знову погіршення ситуації. І, відповідно, повторні неврози дадуть лише погіршення ситуації. Раніше для того, щоб уберегти нерв від повторної компресії, використовували мікрохірургічну трансплантацію жирової тканини, що було достатньо технічно складно і також мало великий рівень ускладнень загибелі жирового лоскута. Тому зараз використовується аспірат жирової тканини в суміші з аспіратом кісткового мозку. Він формує навколо нерва таку жирову прокладку і захищає його від подальшої компресії і формування рубців. Другий спосіб застосування – це є така от ситуація, коли ми маємо масивні трансформації шкіри. Сучасному пацієнту вже мало хорошої функції, він хоче і хороший, скажімо, комфорт і якість життя. І це пацієнт, якому після механічної травми на кораблі в Бостоні зробили реплантацію руки, в нього повністю відновилися всі нерви, всі сухожилки, але насправді такі от рубцеві трансформації не давали йому повний об'єм рухів і були достатньо болючими. Тому введення, він спеціально для цього від'їдався, він достатньо худих. Таких худих пацієнтів насправді достатньо проблематично взяти достатній об'єм жирової тканини, а при таких масивних рубцевих трансформаціях мова йде про 100-200 мл. І після введення ми бачимо, вона вводиться під рубець, закрито. Ми бачимо, що мобільні шкіри в тих критичних зонах значно підвищилися. В нього ми так і не змогли отримати достатню кількість, щоб весь цей рубець заповнити. Але ці дві зони, які в нього були найбільше втягували сухожилок, вони йому відновили. Стромальна васкулярна фракція – це коли ми цей жир беремо і застосовуємо нецільно, а його також дробимо механічно або хімічними способами, звільняючи стовбурові клітини.
центрифугуємо, і тоді ми отримуємо в тому, що ми отримали в тій фракції велику кількість як факторів росту, мезенхімальних стовбурових клітин, макрофагів, навіть фрагментів гладкої мускулатури, перицитів і периодипоцитів. Власне кажучи, при центрифугуванні воно ділиться, жирова тканина ділиться тоді на слої, починаючи від звичайного рідкого жиру, жирових клітин, рідини, з якою, яку ми забирали і змішували, зазвичай жирова тканина забирається в невелику кількість фізрозчину. Так, і внизу буде, власне кажучи, ця стромально-мускулярна фракція. Дуже достатньо невелика її кількість, тому для того, щоб отримати, скажімо, 3-4 мл, для того, щоб для лікування деформованого артрозу, зазвичай треба забрати десь до 50 мл жиру. Але активність її достатньо висока. Дослідження свідчать, що стовбурові клітини жирової тканини за активністю навіть перевищують стовбурові клітини кісткового мозку. І відповідно застосовуємо ми його вже при зазвичай при деформійному артрозі і при ушкодженні м'яких тканин, тих тому самому епікенділіті, в важких випадках при епікенділіті і інших ушкодженнях. Дякую за увагу. Дякую, Володимир Сергійович, за ґрунтовну доповідь. У кого є питання? Прошу. Какой промежуток времени есть на введение PRP после его изготовления? Вот мы приготовили PRP, сколько времени дается на введение? Чтобы качество осталось качественное? Если вы застосовуете антикоагулянты в вигляді цитрату, то и вы забрали, скажем, з пробірки ваше PRP, то, в принципі, тут більше питання до стерильності і до закритості системи. Тобто, сучасні системи дозволяють до 4 годин застосовувати, але, наприклад, в деяких центрифугах навіть є окремо холодильник, там, ну, не холодильник, а охолоджуючий контейнер, куди можна покласти шприц для того, щоб краще зберігалися тромбоцити, тоді до 8 годин може збільшитись період. Ну, але ну, чим швидше, тим краще, звичайно. Спасибо. І второй вопрос. Які антикоагулянти, ну, пробірки з якими антикоагулянтами вигідні і лучше всього використовувати в даній ситуації для приготовлення терапії? Все залежить від вашої центрифуги, від того, що у вас є. Найкращим антикоагулянтом, який найкраще зберігає тромбоцити при центрифугуванні, є цитрат декстрозу. Цитрат натрію трохи менш активний в цьому питанні, але теж допустимий. Не рекомендовано застосування гепарину. Ну, а чи використовувати спеціальні пробірки? Я, наприклад, не використовую спеціальні пробірки для звичайного PRP. Я беру окремо цитрат, набираю його в шприц, до нього добираю крові. І звичайні пробірки без будь-яких добавок, антикоагулянтів чи чогось такого. Можливо, використання абсолютно нормально виходить, якщо використовувати пробірки з цитратом вже готовим перед нами. Тобто все залежить від вашої центрифуги, від того, який у вас ротор, яку пробірку туди можна запихнути. Ну, і ціна важлива. Ну і ціна. І використання з налічям геля пробірки, які ну, удобні забирати при масу, але гель як-то впливає на... Власне кажучи, скажімо, я не ризикую. Чому? Тому що, в принципі, якщо ми беремо лабораторну пробірку з гелем, так, то, в принципі, згідно закону, вона використовується для лабораторних аналізів. Тобто, після того, що ми в неї ввели кров, ніде не написано, що ми можемо цю кров взяти і забрати, і ввести назад пацієнту. Тобто, якщо ми беремо, скажімо, цитрат у флаконі, на ньому написано для гемотрансфузії. Відповідно, ми маємо юридичні всі основи ввести цей цитрат назад в тіло людини. Що там за гель і як він буде впливати, ну, власне кажучи, я не знаю, я не маю такого досвіду і я не проводив, скажімо, аналізи того, що там отримується в тій пробірці після центрифугування з гелем. Спасибо. І останній вопрос. Який об'єм цитрата натрію використовується на який об'єм крові? 1:8. 1:8. Большое спасибо. Прошу. Можно ли использовать параллельно спектротерапией
нестероидное противовоспалительное вещество, средства. Не рекомендуется. Тобто, в критичных випадках сучасні література пише, що можливо використання парацетамолу, який був нещодавно згаданий дві лекції назад, але чому? Тому що парацетамол із нестероїдних протизапальних має найменші саме протизапальні властивості, в нього достатньо великий знеболюючий ефект, але низький протизапальний, тобто він найменш негативно буде впливати на дану процедуру. Але якщо пацієнт може обійтися взагалі без нестероїдів, то це є найкраще. Можна вводити місцевий анестетик при використанні гірки в місце введення гірки? Можна. Можна і в комбінації, але перед тим, звичайно, провівши аналіз на чи не викликає гірки. Дякую. Ще питання. Давайте. Чи визиває алергії анестетик? Ну так. Прошу питання ще. Задній редактор. Скажи, будь ласка, чи можна і чи є доцільність поряд із PRP вводити внутрішньосухову гіалуронову кислоту? Десь роки три назад почався достатньо великий цикл досліджень, що краще PRP чи гіалуронова кислота, їхнє порівняння, але кілька років назад на кінець-то почали порівнювати застосування комбінації PRP з гіалуроновою кислотою. І сучасні дослідження свідчать, що комбінація PRP і гіалуронової кислоти дає кращий ефект, ніж будь-який із цих методів окремо. І він є більш тривалий і більш виражений. Тому не просто можна, тобто, в принципі, рекомендується, але я кажу, ніхто ще не зробив 10 тисяч процедур, щоб дати результати 100%. Читання, є якесь співвідношення гіалуронової кислоти і питому дефектозу коліну? Я бачив дослідження, навіть порівняння різних видів гіалуронової кислоти за концентрацією з бірмі. Правда в тім, що введення, тобто, якщо ми беремо одночасно вводимо суміш, то ми будемо втрачати концентрацію гіалуронової кислоти, оскільки ми її будемо розбавляти нашою PRP. Тому на даному етапі, скажімо, рекомендується розносити дані процедури в часі з інтервалом як мінімум тиждень, поки і, грубо кажучи, накривати цикл ін'єкції PRP, накривати гіалуроновою кислотою. Тобто, таким чином, щоб отримати більш тривалий і більш виражений ефект. Ще питання, давайте. Прошу. Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до других комбінацій використання, наприклад, PRP там, з такими препаратами, як плацента композитом, убіхімон? Ну, скажімо, якщо PRP має достатньо велику доказову базу і є надзвичайно велика кількість досліджень з хорошими тими чи іншими результатами, то, скажімо, я не маю досвіду і не бачив статей з досліджень, які б казали про таку комбінацію. Друге питання. Ну, лікування таких нозологій, як деформуючий артроз, все ж таки комплексне. От як ви комбінуєте PRP? Ну, хорошо, нестероїдне запалення не рекомендується. Там, хоча ми рідко лікуємо там деформуючі артрози, там без диклофенаку. По-друге, фізіотерапевтичне лікування. Ми використовуємо, наприклад, азакірід, там лікування других фізпроцедури. Ну, як тут? Чи це краще використовувати як монотерапія? Що ви скажете з приводу цього? Ну, скажімо, останні дослідження, які мені достатньо подобаються, це те, що найкраще лікує деформійний артроз зниження маси тіла. І найкраще, якщо ви договоритеся з пацієнтом про похудання, то це буде краще, ніж навіть PRP, гіалуронова кислота і всі інші методи. Скажімо, азакерін інколи дає загострення, особливо на фоні PRP, і відповідно
причому воно достатньо виражене. Відповідно, я не рекомендую, скажімо, застосування теплових процедур, таких як навіть рекомендую утриматися на 2-3 тижні від бані, сауни і подібних речей. А з комбінацією там з магнітотерапією з цим усім абсолютно можливо. Як ви відноситесь до подвійного центрифугування? Позитивно. Тобто я ж кажу, що методів центрифугування, протоколів центрифугування є навіть потрібні. Я навіть центрифую з холодильником, який знижує температуру при центрифуванні. Всі вони дають різну концентрацію. Важливо не те, як ми центрифугуємо, а те, що ми отримуємо на виході. І ми можемо застосувати однофазне центрифугування і отримати завітний мільйон тромбоцитів на мілілітр, а можемо застосувати трьохфазне і отримати нуль. Тому що ми який би протокол не брали, перевірте, що ви отримали. Ще питання? Багато питань, але попросила не додати. Чи є в якихось міжнародних рекомендаціях на сьогодні, де б рекомендувалось застосування PRP? І якщо є, то ну, можливо в якійсь певній, бо PRP це таке ну, настільки широке поняття, настільки ж різні концентрації з лейкоцитами, без лейкоцитів. Там той же Artrex, він там, ну ця система ну, дуже добре і зручно, але там ну, дуже маленька концентрація, там ледь не плазма одна виходить, а там десь дуже великі концентрації. Чи є десь, де це, як же, ну, прийняли рішення і сказали, да, це точно вже при такій патології воно рекомендується. Значить, фінський протокол лікування мікенділітом, який мені нещодавно потрапив на очі за 17-й рік. Взагалі зараз на даний момент не рекомендую введення кортикостероїдів при тендинітах, оскільки через доведено велику кількість рецидивів. І там, як методи лікування, згадується PRP і ударно-хвильова терапія, і інші, там, скажімо, фізіотерапії. Але такого протоколу, який би казав, що потрібно брати мільйон, два чи три, ну, по крайній мірі, я ще поки що не зустрів, мені самому було би достатньо цікаво. Є дослідження, які свідчать, що надзвичайно висока концентрація, близько 8 мільйонів тромбоцитів, при введенні тиску може навпаки стимулювати її резорбцію за рахунок надзвичайно вираженого неоангіогенезу. Але це такі невеликі лабораторні дослідження на крилях, чи інтерпретувати їх на людину важко. Давайте ще одне питання. Вам. Один вопрос по поводу использования PRF-массы. В стоматологии она уже используется в течение 15 лет, и когда дефекты кости центрифугируются или с фактором свертывания, или просто без отсутствия антикоагулянтов. И получаемая так называемая сопля закладывается в этот дефект. У вас есть ли опыт использования в травматологии и насколько это эффективно? PRF-маса, я знаю, застосовується достатньо широко, в мене власного досвіду нема. Зазвичай для формування цієї соплі, якщо мені треба невелику кількість, я все-таки користуюся аспіратом кісткового мозку. Тобто, скажімо, для коагуляції тої ж жирової тканини, для формування цього жирового гелю, ми користуємося двома варіантами. Або це є PRP з аутотромбіном, є спеціальний сет, який дозволяє отримати аутотромбін, і цей аутотромбін згортає все, що, все, куди він потрапляє, буквально за кілька секунд. Але ця технологія достатньо вартісно виходить по цьому, хоча вона дуже, дуже якісна, дуже, дуже класна. А коли, скажімо, якщо мова йде про більш бюджетний варіант, абсолютно достатньо аспірату кісткового мозку, свіже забраного, він робить те ж саме. Тобто, якщо мова йде лише про формування гелю, аспірат кісткового мозку дуже активний, дуже, дуже хороший формувач. Спасибо. І останній вопрос по поводу, ви говорили про ударно-волнову терапію. Общался по этому поводу, что есть исследования, после курса ударно-волновой терапии концентрация тромбоцитов увеличивается. Вы такие исследования наблюдали или нет? Честно говоря, власне, таких не бачу. Тобто вплив ударно-волновой концентрации тромбоцитов не знаю. Спасибо.